В Україні створили процедуру оформлення товарів на митниці. Із 1 лютого митниця перейшла на оформлення своїх декларацій за принципом єдиного вікна. Відтепер 99% роботи відбувається у режимі онлайн прямісінько із кабінету відповідних брокерів. Більше про це розкажуть мої колеги. З 1 лютого митниця працює за принципом єдиного вікна. Раніше оформлення товарів здійснювали на внутрішніх митницях, і перевізникам доводилося бігати по кабінетах із стосами паперів. Натомість тепер облаштували приміщення, в якому сидять брокери і виконують все в режимі онлайн. Щоб нам пройти санітарно-епідеміологічну станцію, цей контроль, нам потрібно було подавати в паперовому вигляді документи. Це копію ППшки, копію цемерки, копію висновку. Зараз водій приїжджає до нас, дає нам документи, ми їх скануємо, відправляємо в електронному вигляді, і нам про результат контролю приходить в повідомлення електронному. Кожен ввезений товар, в свою чергу, проходить декілька видів контролю – радіологічний, фітосанітарний, екологічний, ветеринарно-санітарний та санітарно-епідеміологічний. Навміст радіації перевіряють автоматично. У решті ж пунктів перевірки необхідно пред'явити відповідні документи від інших структур. У випадку екологічного контролю оформлення можуть здійснювати без огляду. Що стосується відходів, що стосується небезпечних вантажів, це потрібно обов'язково здійснити, тому що щоб підприємства дотримувалися екологічних норм нашого законодавства, це ми вибірково час від часу такий вид контролю проводимо і здійснюємо огляд вантажу, чи дотримуються всі норми екологічного законодавства. В ідеалі така процедура займає до 4 годин максимум. Якщо виникають додаткові запитання, митники безпосередньо йдуть перевіряти вантаж. Зараз, до прикладу, ми оглядаємо наявність маркування на підонах. Розговор особи нотара, яка приходить за кордону, повинна бути з відповідним маркуванням, де вказується, чим оброблялося, чи це термічна обробка, чи хімічна обробка, з якої країни. Втім, самі водії не в захваті від такого спрощення. Кажуть, змін не відчувають, адже все одно витрачають чимало часу на оформлення товарів на митниці. Можна сказати, що не помітно, ну, що то до покращення чуті. Так, це щось скоріше, вже починаються ці різні оформлення. Однак працівники митниці докорів у свій бік не чують і лише хваляться, що вони все ж простежили позитивну статистику. Станом на 25 березня ми оформили 3325 декларацій із застосуванням єдиного вікна, що складає 78% від загальної кількості. Серед них в режимі імпорт оформлено 2829 декларацій, що складає вже 95% від загальної кількості, і в режимі експорт оформлено 496%. Додамо, що оформлення товарів стане ще легшим, адже кількість документів, необхідних для проходження митної перевірки, зменшать. 16 березня Міністерство фінансів уже оновило їх перелік. Валерія Паненко, Дмитро Кривенко, «Правда тут».